Вітаю, дорогі друзі, квіти, дзвіночки, ось, які красиві дзвіночки. Листя у дзвіночків чергове. Дзвіночки за формою квітки блакитного, білого і різних відтінків фіолетового кольору. Зібрані граноподібні або волосисті суцвіття. Іноді зустрічаються поодинокі квітки. Плід є коробочкою з 4-6 щілиноподібними отворами. Дзвіночки розмножуються насінням. Наші дзвіночки дворічні. Вони на перший рік ростуть, на другий рік цвітуть. Дзвіночки бувають низькорослі, середні і високорослі. Всім приємного перегляду. Мені дуже всього нравляться фіолетові, білі дзвіночки. Дуже красиві. І такі. Дзвіночки, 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 сини, дочки. Безподобні. Безподобна краса. Безподобна краса, дзвіночки. Ну і все, дорогі друзі. До скорого. З вами був Олександр Криволапеченігий. Пока-пока, дорогі друзі.